Кому належить майбутнє? Нам! Кому належить цей світ? Нам! Кому належить Європа? Нам! Слава Україні! Слава! В Польщі проти цього закону виступили люди, які справді є авторитетами нації. Анджей Северин виступив, Крістина Янда, Даніель Ольбрихський, і з ними ще більше 200 людей. А купка політиканів створила цю проблему і старається посварити наші народи. І це найгірше. Мета акції – звернути увагу на те, щоб цей закон не був підписаний президентом, щоб почув нас президент Дуда. Слабких ніколи не чують. Ми маємо бути сильними. Ми маємо вказувати полякам на їхні помилки, бо їхніх помилок і їхньої вини перед українським народом надзвичайно багато. Ми маємо їм вказувати і на політику пацифікації. Ми маємо їм вказувати і на політику дружби їхнього героя Пілсудського з Гітлером. Ми маємо вказувати їм на їхні незручні сторінки історії. Такі рішення польського сейму та сенату – це безпрецедентна образа, що відбулася на тлі спроб України побудувати добросусідські відносини з Польщею. Небесна сотня і тисячі наших героїв ішли і йдуть у бій під бандерівськими гаслами «Слава Україні! Героям слава!». Саме ці бандерівці стоять також в обороні Польщі, Європи та всього світу від московської орди. Українці поважають право поляків бути патріотами своєї держави, право шанувати своїх героїв і очікують на таку ж саму повагу. Тому не смійте ставити українську націю перед вибором, хто її герої. Слава Україні! Героям слава! Зараз, товариство, ми передамо це звернення в польське посольство. Товариство, хочу нагадати, що підписали його Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Національний корпус, Правий сектор. Наша партія, безумовно, повернення українських економістів.